Олександр Яновський служив на посаді кулеметника, воював у найгарячіших точках з самого початку повномасштабного вторгнення, розповідає колишній заступник командира роти, де служив воїн, Олександр Попик на псевдограф. Спокійна, позитивна людина, хороший солдат. Були на Донеччині, боронили Слав'янськ, потім Харківщина, коли була наступальна операція, теж там, і вже потім на Херсонщині. Олександр, каже, побратим пішов до війська добровольцем. З першого дня прийшов ще тоді, тому що я роту тоді формував, це перша рота, вона саме перша була сформована. За словами Олександра Попика, загинув воїн 23 лютого поблизу населеного пункту Тягинка на лівобережжі Дніпра. Кринки, Тягинка, там постійно з нашої роти відправляються бійці, щоб на Кринки, щоб там через деякий час йде ротація. Був артилерійський обстріл, просто вийшло так, що на дорозі розірвалося, а він якраз був неподалеку, там і осколок прилетів. Останній раз з Олександром спілкувалася на початку року, коли той лікувався після контузії, говорить його колега Валентина. Місяця півтора назад він був контужений, полікувався і він приходив до нас в гості на ринку, на толкучки. Він торгував чай-каву. Наверно, років 15. За словами Валентини, у Олександра Яновського залишилася сестра, донька та син. З 51-річним воїном попрощалися у Свято-Георгіївському храмі Хмельницького. Поховали на Алеї Слави на кладовищі в мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.